8 офіцерів та 98 солдатів і сержантів повернулись додому в рамках обміну. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив омбудсмен Верховної Ради Дмитро Лубінець. Усі захисники тримали оборону на Бахмутському напрямку. Багато з них вважалися зниклими безвісти. Вони мають травми різного ступеню важкості та загострення хронічних захворювань. Найстаршому зі звільнених військовослужбовців – 59 років, наймолодшому – 21. Дмитро Лубінець зазначає, нині з російського полону повернуто 2430 українців.